що мої помічники, все готово? Чи перевірте, чи всі діткам є подарунки, чи всі вели себе чемно? Так, дідусь, все готово, всім до години, все нормально. Ой, дивіться, ось він, Святий Миколай! Знайшли, знайшли! Доброго вечора, Святий Миколай, ми так довго шукали тебе. А що трапилось? Миколай дуже зайнятий, у нього немає часу на розваги. Дідусю Миколаю, ти найкращий чарівник у світі, ти все можеш. Ми не розважаємось, нам дуже потрібна його допомога. Так, він каже правду. Справа в тому, що в нашій Україні йде страшна війна. Гинуть люди, руйнуються міста, села. Діти втрачають своїх батьків та домівки. Чи не можете, Миколаю, допомогти нам здобути перемогу над ворогом? Так, непросту ви мені задачу загадали. Але всім нам потрібно бути сильними, вірити в наші ЗСУ і всім багато працювати. Вирішайте скоріше, дорогі, поможіть наблизити нашу перемогу. А скажіть, небесні дітки, ви для них найкращі свідки. Чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово? Вони шанують рідне слово, прадідівську рідну мову, рідні книжечки читають, рідні пісеньки співають, і молитвою, що мати їх навчила в рідній хаті. Всі звертаються до Бога про опіку і допомогу. Ми всі молимо щоднини за весь народ України. Бачу я, ви добрі діти, бо буде Бог з того радіти. Хай же вам, мов сонце світить, оберігає, мов покров, Божа ласка та любов. Ми із ваших чудових листівок дізналися, що у вас буде чудове і красиве це свято. Ми прочитали ваші листівки, ми отримали ваші маленькі подаруночки, і ми зразу ж зазбиралися до вас на свято. І поки ми сюди їхали, Святий Миколай нас зупинив, каже, а передайте цим діткам ось такий ноутбук, тому що у нас, на жаль, зараз війна йде в країні. Нам Святий Миколай сказав, що ви спускаєтесь в сховище, так? Так. Да. Швидше... Сьогодні були там? Так. Да. На жаль. І от, щоб швидше ці повітряні тривоги для вас проходили, Святий Миколай каже, передайте цим діткам ноутбук, щоб вони дивилися там щось і відволікалися від цього. В укритті, де буде перший і третій клас, там, де нас найжвавіше, да? Бо нас там найбільше. Ви побачили сьогодні, там є екран уже полотнище велике, і там будуть мультики під час повітряної тривоги. У вас святковий настрій ніколи не зникав, побільше усмішок на ваших обличчях. І щоб ваші мрії всі збувались. А ми, дорослі, в свою чергу, все для цього будемо робити. І найголовніше, щоб ви в своєму житті ніколи не чули сигналу тривоги. Наступаючий новий рік у вас, всього вам найкраще. Дітки, я вам дуже щиро дякую, ви дуже творчі діти. Ми завжди вдячні вам за ваші подарунки, які ви передаєте для інших дітей. Якщо ви пам'ятаєте, ми робили з вами таку маленьку ялинку, на яку ви своїми руками виліпили різні іграшки новорічні. Пам'ятаєте? Цю ялиночку, зараз просто в мене сіла батарея, я вам не покажу, але цю ялинку ми передали діткам, які теж є внутрішньо переміщеними,
але вони живуть в місті Черкаси. Їх кімнату сьогодні, у вас така декоративна, дуже красива ялинка, а їх кімнату прикрашає дуже маленька ялинка, але там іграшки, які ви зробили своїми руками. І ми вам дуже дякуємо, і діти теж передають вам вітання.